це хороші умови для дітей, які вже стільки років не бачили аудиторного навчання, 2 роки ковіду, війна. От для них це хороше середовище для фізичного розвитку і для соціалізації. Ми маємо підйомники від 1-го до 3-го поверху, і людина з маломобільних груп населення, вона може потрапити в будь-куди. У нас величезна кількість санітарних кімнат для, знову ж таки, для маломобільних груп населення, спеціалізованих. Це близько 12 по всій території школи. Тобто будь-де перебуваючи, це умови комфортні для використання. Безбар'єрна освіта. Відбудований Ірпінський ліцей номер 3 тепер відповідає потребам і можливостям кожного учня. У ньому можуть навчатись діти з особливими освітніми потребами. Щоб кожна дитина, незалежно від фізичного здоров'я, якихось особливостей, когнітивного розвитку, мала можливість вчитися. Окрім того, тут укриття так само доступне, є ліфт, за допомогою якого можна туди спуститися. І ми намагалися максимально придумати інфраструктуру, щоб вона була доступна для дітей. У навчальному закладі створили тактильну підлогу та таблички на дверях спеціально для людей з вадами зору. Потурбувались також про учнів та відвідувачів з інвалідністю. Крім того, у ліцеї значну увагу планують приділяти і психосоціальній підтримці учнів в умовах війни. На базі закладу створений центр «Генерація UA». Таких центрів у нас багато по всій Україні, це ціла мережа, і ми дуже задоволені тим, що ми можемо підтримати тепер вже в нових стінах, в нової обстановці, в нових кроках навчального року ми зможемо підтримати і будемо продовжувати підтримати дітей і вчителів цього ліцею. Центр знаходиться на території ліцею, але поки це хаб, в якому зосереджено роботу благодійного фонду «Жовто-блакитні крила» з допомоги мешканцям району СМУ та родинам учнів і вчителям. Тут працюють менеджери, видається гуманітарна допомога. Надалі в центрі планується запровадження кількох ініціатив для молоді, які стосуються профорієнтації та соціального підприємництва. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».